Протиправними та нечинними окружний суд у Дніпрі визнав обмеження пільгового проїзду на час посиленого карантину у місті, тим самим скасувавши рішення міської комісії із ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Юристи кажуть, влада міста не має права обмежувати проїзд пільговикам. Рішення суду має набрати чинності протягом 30 днів, якщо міська влада не подасть апеляцію. Я нагадаю, із 24 березня по 13 квітня у Дніпрі посилили карантинні обмеження. Одне із правил стосується пільгового проїзду, яким можна скористатися лише з 10 до 15 години. Деякі пільговики намагалися доводити свою правоту водіям, та марно. Проте суд виніс рішення на користь тих, хто має право пільгового проїзду у транспорті. Я не буду вести вас за даром. Ви заставили. Поїдете, пойдіть і сядьте в трамвай, їдьте. Вам тільки об отмене льгот за неділю сообщили, да? Значить, що? Ви задержуєтесь. Звичайно, мені не треба, я також їду на маршрут, на службу. Нічого. Я не погуляти вийшов. Ви ж не льготи не отмінили. Інвалідам платять. Значить, що? Якщо їм подобається платити. Льготи не отмінили. Скажіть, що відмовляєтесь виконувати рішення суду. Я все сказав. У мене вон постановлення. Постановление это мы знаем, да. Вы тут права качаете. Я свои права знаю. Вы хотите из-за права? Такие права у них з'являються за специфічних умов. Такими умовами є або введення надзвичайного стану, або введення воєнного стану. Такого у нас на даний момент на законодавчому рівні немає. Так, у нас є карантин, але карантин не дорівнює надзвичайному стану або воєнному стану. У нас є три судові інстанції. І вигравши рішення в першій інстанції, ми не можемо дуже порадіти і бути впевнені, що це рішення не скасує вища інстанція.